Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Зелені жилети, шоломи та мотоцикли. Львівські байкери вже 2 роки допомагають людям при ДТП. Своє громадське об'єднання вони назвали лаконічно – «Мотодопомога». Цього року байкери зробили майже 200 виїздів. Їх зелені жилети є символом безпечного Львова. Хоча так було не завжди. Адже спершу поліцейські та медики ставились з недовірою до діяльності мотодопомоги. Але сьогодні вони перші, хто приїжджають на місце ДТП через затори львівських вузьких вулиць та надають домедичну допомогу до приїзду швидкої. І зараз з нами на прямому зв'язку Денис Єфимов, лікар-травматолог і засновник громадської організації «Мотодопомога». Привіт вам, Денисе. Розкажіть, як ви отримуєте інформацію про те, що потрібна допомога? Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Повідомлення ми отримуємо безпосередньо через додаток Telegram. Ми підключені до цифрової диспетчерської служби 103. І ми отримуємо повідомлення про всіх потерпілих внаслідок ДТП. Угу. А от як це відбувається? От, приміром, ви вдома перебуваєте чи на роботі, і вам приходить сповіщення про ДТП. Ви все кидаєте і виїжджаєте на допомогу? Більшість наших добровольців, які виїжджають, вони всі працюючі, вони мають родини, вони мають якісь певні обов'язки, але коли вони отримують повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, вони максимально швидко, якщо це в досяжності, вони виїжджають, кидаючи, грубо кажучи, всі свої справи. Як правило, керівництво наше і керівництво людей, де вони працюють, з розумінням до того відносяться, адже ми виїжджаємо не просто по особових справах, а врятувати, можливо, чиє життя. Ну, ми знаємо, що зараз у мотодопомога майже 30 людей і не всі медики. Як ви навчаєтесь першій домедичній допомозі? Є всесвітньо, скажімо, вже підготовлені певні програми, які називаються «Перший на місці події», а також надання допомоги потерпілим внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Угу. Є певний цикл тих програм, яких ми навчаємо людей без медичної освіти. Угу. Ну, також ми знаємо, що медики, професійні медики і поліцейські не зразу поставились до вашої ініціативи серйозно. І як ви здолали цей бар'єр? Насправді так, на початку нашої діяльності офіційно в 2019 році ми стикалися з подібним, коли екстрені служби на нас дещо здивовано реагували, не було до нас певної довіри, адже деякі з наших реагувальників не мають дійсно медичної освіти. Але коли ми почали здійснювати виклики, ми жодним чином не заміняємо екстрені служби, а лише допомагаємо їм. Ми допомагаємо відновити рух, допомагаємо перекласти потерпілих, надаємо першу домедичну допомогу. І ми жодним чином не заважаємо екстреним службам. Ми з ними співпрацюємо, ми їх доповнюємо. Скажіть, будь ласка, Денисе, а от звідки ви фінансуєте витрати на бензин, там медикаменти, аптечку першої допомоги? Цього року завдяки реалізації такого грандіозного соціального проєкту «Зробимо Львів кращим», а саме проєкту «Перший на місці події», ми маємо підтримку з боку Львівської міської ради по спільному кошту для закупівель саме розхідних матеріалів для аптечок наших реагувальників, а також навчальних матеріалів, які дозволяють людям більше і більше відпрацьовувати практичних навичок. Але ми все дещо потребуємо палива, ми потребуємо такої підтримки, скажімо, з боку небайдужих громадян, адже ми існуємо за рахунок членських внесків, якоїсь благодійної допомоги і також за підтримки цього проєкту. Ну, дякуємо вам, Денисе, дякуємо за вашу таку відданість і, знаєте, таку безкорисливість і доброту. Ну, це дуже крута ініціатива, насправді. Ми знаємо, що і в Києві також існує подібна ініціатива, подібна група байкерів, які теж виїжджають на ДТП, але ми вдячні вам за те, що ви завжди на зв'язку і завжди готові допомагати. А з нами на прямому зв'язку зі Львова був Денис Єфімов, засновник громадської організації «Мотодопомога». Це така спільнота байкерів, байкерів-волонтерів, які виїжджають на ДТП, коли, знаєте, швидка не може в корках дуже довго доїхати певний час, а от вони доїжджають швидше.